Молоді активісти разом з представниками Української морської партії Сергія Ківалова закінчили початковий етап суботника в Малиновському районі. Нехай міні-звалище, яке розбирали волонтери, було досить об'ємним, але все ж таки час на суботнику пройшов дуже атмосферно, зізнаються активісти. Ми дуже сподіваємося, що ми сьогодні закінчимо і оберемо ось цю частину і приступимо до наступного. Будемо допомагати жителям далі. Роботи проходили весело, непринуждено, нам виходили, допомагали жителі. Студенти. Нагадаємо, пару тижнів тому мешканці Малиновського району звернулись до представника Української морської партії з проханням допомогти прибрати весь безлад, який твориться в їхніх дворах. На це прохання морська партія відреагувала оперативно. Жителі Малиновського району к нам обратились з просьбою організувати суботник, щоб убрати кучу мусора. Суботник проходить третій раз. Ми допомагаємо жителям разом зі студентами. Під час суботника активісти знайшли багато заборонених препаратів. Мешканці будинку знали про цю проблему, але ніхто не здогадувався про її масштабність. А зовсім поруч грають маленькі діти. Ми знайшли тут, к сожалению, дуже багато шприців, непонятних порошків і різних речей, які можуть навредити дітям, людям окружаючим. І слава Богу, ми це все почали вибирати і збіжали дальніших можливих проблем. Українська морська партія Сергія Ківалова готова підтримувати ініціативи чесних одеситів. У свою чергу політсила зробить все для того, щоб жителі нашого міста відчували себе захищеними. Саме для цього і створена безкоштовна юридична клініка, медична клініка, де кожен бажаючий може зробити тест на COVID-19, а також в планах створити соціальну карту одесита.